Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Швидка відбудова є одним з пріоритетних напрямків роботи уряду. До початку опалювального сезону залишилось декілька місяців, а тому важливо прискоритись по всіх напрямках. На першому місці житло, бо це базова потреба. Сьогодні спільно з віце-прем'єр-міністром Михайлом Федоровим відвідали Ірпінь та Гостомель на Київщині. Ці міста, а також Бородянка і Дмитрівська громада – учасники проєкту відбудови пошкоджених житлових багатоповерхівок. 18 будинків, де житимуть 4,5 тисячі людей. Проєкт фінансується за кошти, зібрані на платформі «Юнайтед-24», вдячний усім благодійникам, які солідарні з Україною і допомагають. Завершуємо формування системи компенсації в межах програми «Є-відновлення». Вже виплачуємо кошти на ремонти власної оселі. Для 4,8 тисяч українців погоджені виплати на суму 389 мільйонів гривень. Відсьогодні стартує новий етап компенсації за зруйноване житло. Суми виплат так само визначають комісії на місцях. Послуга цифровізована, заявка подається в Дії. Людина отримує сертифікат, з яким може підібрати собі нове житло. Усі особливості роботи механізму буде додатково і детально комунікувати Міністерство інфраструктури та Міністерство цифрової трансформації. Важливо, що тепер ми охоплюємо допомогою всіх людей, чиє житло так чи інакше вразила війна. Також сьогодні набувають чинності зміни, які розширюють програми доступного іпотечного кредитування «Є-оселя». Подати заявку на участь у програмі тепер можуть усі громадяни, які не мають власного житла, більшого за нормативну площу. Позика буде видаватись під пільгові 7%. Важлива програма для людей і для відновлення нашої економіки. Ще одна базова потреба – це якісні медичні послуги. Понад 750 медичних закладів у різних куточках України відновлені повністю або частково. Найбільше в Миколаївській, Дніпропетровській, Київській областях, на Харківщині та на Чернігівщині. Ворог знищує українські лікарні, але ми будемо їх відновлювати. Мета не просто повернути те, що було, а зробити у медицині якісний крок вперед після нашої перемоги. Ще один пріоритет – транспорт. Поблизу Бородянки відновлено стратегічно важливий міст через річку Здвиж. Це частина великого шляху до кордону з Польщею. Наразі маємо вже третій капітально відбудований мостовий об'єкт на Київщині. Наступна базова потреба – світло і тепло в кожній домівці. Для цього готуємося до зими та відновлюємо енергетику. Генерацію, мережі, розподілу, теплоелектростанції, ТЕЦ, котельні. До грудня плануємо додати в енергосистему 2,9 ГВт потужності електроенергії. Одночасно максимально захищаємо об'єкти від ворожих атак. Один із способів захисту – децентралізація генерації. Її мобільність – запорука безпеки. Російські терористи атакуватимуть насамперед статичні великі електростанції, але не зможуть вразити пересувні невеликі об'єкти. Сьогодні уряд спрощує процедури з встановлення мобільних генеруючих газотурбінних установок та супутньої інфраструктури. Також знімаємо бюрократичні перепони для проведення повітряних ліній електропередач та підстанцій. Це пришвидшить енергетичні відновлення і створить міцну, менш вразливу для ворога систему енергопостачання. Ще один пріоритет відновлення – логістика, передусім до західних кордонів. Наша мета – максимально розширити пропускну здатність шляхів. В умовах блокади чорноморських портів вони єдині надійні артерії українського експорту. Тиждень тому через річку Прут на кордоні з Румунією відкрили рух одним з найдовших тимчасових мостів. Він зведений на заміну аварійному. Це суттєво покращує логістику до пунктів пропуску на кордоні з Європейським Союзом. Сам перетин кордону мусить бути максимально зручним. Для цього розвиваємо систему «Є-черга», яка вже працює для вантажних авто. Тепер вона буде доступна для рейсових автобусів. Від учора сервіс працює в тестовому режимі на українсько-польському пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Водіям автобусів треба зареєструватись у системі та приїхати на кордон в передбачений маршрутом час. Тестування сервісу допоможе усунути недоліки. Після цього послуга буде доступна на всьому західному кордоні.
І наостанок. Уряд і надалі розширює мережу індустріальних парків. Вона вже налічує 64 промислових майданчиків з готовими інженерними комунікаціями та податковими пільгами. Додаємо ще один у місті Перечин на Закарпатті. На його базі буде створено 745 робочих місць у переробній промисловості. Продовжуємо працювати для нашої перемоги, для зміцнення України, для відбудови та подальшого зростання. Дякую за увагу. Слава Україні! Yeah.